У вихованця одного із дитсадків Комунарського району Запоріжжя лабораторно підтверджено захворювання на COVID-19. Дитині 2 роки і 8 місяців. З клінічними проявами вірусу батьки звернулись до лікаря. Після підтвердження діагнозу 5 груп закладу закрили на карантин. У зв'язку з тим, що до 1 вересня садочок працював як сводні групи там були, і з 1 вересня ці групи вже розійшлися по кожній віковій, так скажемо, категорії в різні групи, то контактні визначені по 5 групах в цілому 110 дітей та 16 працівників, які пішли на самоізоляцію протягом 2 тижні. І ці групи закриті. Далі після самоізоляції буде проведено лабораторне обстеження і контактних дітей, і вихователів.